Наступна історія, вона страшна за своїм фактажем, але тим не менше її треба обговорити, тому що вона збудоражила українське суспільство сьогодні. Обговорюють ледь не у всіх кухнях, під'їздах, телеефірах, всюди. У Кагарлику Київської області місцеві поліцейські просто у відділку зґвалтували і побили дівчину. Про це стало відомо після того, як потерпіла звернулася до лікарні. Як виявилося, двоє співробітників поліції доставили дівчину у відділок через справу про можливу крадіжку. Правоохоронці закрилися з потерпілою в кабінеті, почали її катувати на голову, її наділи протигаз, душили, а також стріляли над її головою з табельної зброї. Після кілька разів зґвалтували. Коли про подію стало відомо, підозрюваних заарештували, керівництво відділку в Кагарлику відсторонили від роботи. Всіх інших співробітників очікує масова переатестація. Розслідуванням займається ДБР. При цьому там уточнили, що паралельно з дівчиною у відділку катували ще одну людину, до чоловіка. Застосовували ті ж тортури, також ставили на коліна і били кийками. В результаті він отримав переломи носа і ребер. Затриманим готують підозри відразу за трьома статтями – зґвалтування, катування та перевищення службових повноважень із застосуванням насильство. Стало відомо це завдяки медикам, до яких звернулася ця дівчина. Вони вже били на спалах, і ця історія стала відомою на всю державу. А дякуємо їм, тому що знову могли зам'яти цю історію там ще на рівні району чи області, щоб не піднімати такий галас на всю країну. Тим не менше, це страшний випадок не тільки, безумовно, в житті цієї дівчини. Ми сподіваємося, що все з нею буде добре, але це серйозний удар по правоохоронній системі, коли у відділку представники закону, які мають нас обороняти, вчиняють ось таке. Що... Да, це жахливо, це просто жахливо. Немає слів, щоб висловити співчуття жертвам, і нема слів, щоб описати тих, хто це зробив. Це кончені подонки, які заслуговують на найбільше покарання, яке тільки може бути. Брати, гвалтувати нещасну жінку, використовуючи свої повноваження, прикриваючись погонами, прикриваючись посвідченням, це кончені тварі, можуть тільки так робити. Треба віддати, по-перше, подякувати медикам, що не дали приховати цю історію, а по-друге, відзначити надзвичайно оперативну і правильну реакцію керівництва і Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, які нічого не покривали, негайно розпустили весь райвідділ, всіх звільнили. Цих подонків зразу під суд, під слідство. І я впевнений, що всіх там пересадити треба, всіх тих, хто покривав. Там же ж чому це стало можливим? Тому що, видно, закривали очі на це. І провести ретельне розслідування. І я не виключаю, що там були і до цього такі ж факти. Тому що воно ж з неба не падає. Якщо ти подонок, то ти по життю подонок. Ти ж не випадковим стаєш. Значить, ти з дитинства убивав, напевно, котів, собачок, знущався над ними, над дітьми знущався, в школі якийсь ущербний був. І потім виміщаєш це на тих людях, які від тебе залежні. Тому там треба глибоко покопатися, у тому числі і психоаналітикам, щоб на майбутнє у університетах учити для правоохоронців, як не допускати цих злочинів. Це надзвичайно трагічна подія, яка дискредитує нашу країну. І я абсолютно впевнений, що має бути найжорсткіша відповідальність. Я взагалі вважаю, що я був автором закону про кастрацію педофілів. От кастрирувати треба їх. Йому хотіло зґвалтувати, кастрирувати, щоб більше сам себе тільки гвалтував. І більше нікого. І запитання від глядача, чи треба за таке вводити смертну кару? Да, безумовно. Це тяжкі злочини. І не тільки за це. Державна зрада, вбивство малолітніх чи зґвалтування. На жаль, ми, коли треба злочинців відмазати, прикриваються демократичними стандартами. А чого злочинці не згадують про демократичні стандарти, коли гвалтують і вбивають?